Церкві довіряють. Ну, припустимо, але ж в Росії істерика. Дивіться, якщо говорити знову там з точки зору політики, а вона тут замішана була з церквою завжди дуже круто, ну тим більше завжди. Але для того, щоб оці речі дрібні, їх уникати, треба дивитися вперед. І Це знову стосується, розумієте, Білорусі, в тому числі. Щастя в житті, моє щастя, що я мав можливість побувати там і попрацювати. І оця дирка в європейській безпеці, це не тільки дирка в європейській безпеці, це в тому числі і проблема України, бо ти не знаєш, звідки захищатися. Чи захищатися із Сходу, чи поглядати туди, бо зайде з півночі, він же не буде запитувати, я маю на увазі Путіна, Лукашенка, йти йому чи не йти. Вони ж тиснуть їх зараз весь час, щоб розмістити не тільки авіаційні бази, а й живу силу там. В тому числі і танкові з'єднання. Це ж останні переговори, які Росія вела на рівні міністрів оборони, щоб додавити Лукашенка. Я не знаю, як він зараз там маневрує і чим він маневрує.